Сьогодні ми з тобою познайомимося зі звуком О. О – огірок. О – органайзер. О – олень. О – окуляри. О – одяг. О – овочі. О – океан. А тепер проговори разом зі мною. О, О, О. Приготуйся. О, О, О. Молодець, в тебе гарно виходить. Подивись уважно. Звук О вимовляється чітко, легко, за допомогою голосу. Йому не заважає ніщо, ні губи, ні зуби, ні язичок. Звук О голосний і позначається кружечком. А тепер давай трохи почитаємо. Ти вже пам'ятаєш і знаєш звук А, буває великий і маленький, та є звук О. Ну що, читаємо разом. А, О. О, О. А. О. А тепер давай спробуємо прописати звук О. Постав пальчик біля цифри 1 і проведи коло. Якщо тобі важко, можеш зупинити відео і потренуватися. Ну, а ми переходимо до наступного завдання. Подивись уважно на малюнки і виділи ті слова, котрі починаються на звук О. Отже, олень, огірок, окуляри, морозиво. Яке зайве? Звичайно, це морозиво. Молодець. Далі дивимось. Олень, окуляри, автомобіль, огірок. Що зайве? Так, автомобіль. Молодець. Тож продовжуємо далі. Наступне. Троянда, окуляри, олень, огірок. Що тут зайве? Нумо. Так, троянда. Чудово, молодець, ти справився. А тепер давай переходимо до іншого завдання. Кожне слово починається на певний звук. Так як ми сьогодні вивчаємо звук О, нам треба віднайти слово, котре починається на звук О. І так, роздивись уважно. Кіт, синичка, пінгвін, око. Яке слово треба обрати? Так, око. Молодець. Йдемо далі. Олівець, лев, жираф, зебра. Тут ми обираємо, вірно, олівець. Йдемо далі. Коала, єнот, олень, кінь. Так, вірно. Треба обрати олень. А тепер давай підсумуємо. Ми з тобою сьогодні познайомилися з звуком У. Спробуй його відтворити за малюнком за допомогою руки. Так, вийшло, молодець. Тепер підсумуємо. Звук О буває велика і маленька літера. Звук О позначається на письмі кружечком, тому що він голосний звук. Він вимовляється легко, без затримки. Ну і закріпимо слова на звук О. Олівець, О, оса, О, огірок, О, олень. Підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео.